Зірвані дахи, зруйновані будинки, повалені дерева та електроопори – наслідки негоди на Тернопільщині. Голова громади Сокндаль Йонас Андерсен Саїд виїхав велосипедом з Норвегії 11 днів тому та приїхав понад 1800 кілометрів. Укрпошта погасила штемпелем перший день останню марку із серії «Слава силам оборони і безпеки України». Литовські парламентарі на мотоциклах приїхали до Тернополя. Це вулиця Шевченка у Купиченцях Чортківського району. Працівники місцевого комунального підприємства прибирають наслідки негоди. Керівник підприємства Роман Барабуля показує відео, яке відзняв на телефон під час грози 25 липня. Буквально за 5-10 хвилин випав град, місцями завбіжки, куряче яйце. Наробило дуже багато біди, все місто було завалене покрівлями, бляхами, перекриттями, різними будівельними матеріалами. Взагалі по цьому місту поламало дуже багато дерев, дуже багато було обривів лінії електропередач. І ми вчора в терміновому порядку зібрали всі екстрені служби. Ліквідовували наслідки негоди майже сотня людей, розповідає Роман Бараболя. У Купиченецькій міській раді приймають людей, яким стихія завдала збитків. За півтори години оформили 150 заяв, розповів голова громади Богдан Келічавий. Окрім житлових будинків, пошкоджено також будівлі комунальної власності. По установах, якщо говорити, наприклад, там школа номер 20, 19 віком, школі номер 1 багато також поруйнувань. Будинок школяра, там весь дах вершито розбитий, при тому, що зараз ще знову падає дощ. Тобто ці наслідки ростуть. Для того, щоб оцінити, скільки нам потрібно для ресурсу для ліквідації, нам треба зафіксувати взагалі саму шкоду. У міській раді створили комісію, яка визначатиме розмір збитків, каже Богдан Келічавий. Резерв у нас є зараз в районі 900 тисяч гривень, але будемо бачити, чи нам цього буде достатньо, чи нам потрібно буде шукати додаткові ресурси. За словами Богдана Келічавого, негода завдала шкоди також жителям сіл Купиченецької громади. У цьому будинку в селі Тудорів живе 64-річна Надія Пришляк. От, бачите? От побило всі вікна, все шифер, дюра на дюрі, все повністю, і з одної сторони, і з другої. Повилітали рамці з вікнами, все повністю побило, понищило. А так виглядає будинок, у якому мешкає Надія. Стеля впала, ми вже трохи винесли, бо то ще вчора впала, сьогодні далі падає страшно стояти, бо можна голову впасти. Загалом у Тудорові через негоду пошкоджені 170 будинків. Розповідає представниця Копичинецької міськради Оксана Злочовська. Пошкоджене кожне господарство. На городах практично знищено все, дорога знищена, світла немає. І на даний час швидко не включать, тому що стопи попадали і дроти повідривало, то ситуація дуже складна на даний час. Після негоди сьогодні станом на 7 ранку в області від електропостачання було відключено 35 населених пунктів. Про це під час брифінгу повідомила заступниця директора обласного департаменту житлово-комунального господарства та енергозбереження Софія Близнюк. Станом на 17 годину електропостачання в усіх населених пунктах відновили. Любов Гадомська, Анастасія Кісіль, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. До Залозецької громади велосипедом з Норвегії приїхав голова громади Сокндаль Йонас Андерсен Саїд. Чоловік виїхав з Норвегії 11 днів тому та приїхав понад 1800 кілометрів. Під час поїздки Йонас Андерсен Саїд зібрав понад 500 тисяч гривень на потреби Збройних сил України. Власне, весь цей проект спонтанний. Ідея виникла буквально за тиждень до того, як я сів на велосипед. Я розмовляв з українцем, який живе в Сокндалі і дуже добре знає Андрія Ногу. Ми поговорили з Андрієм і вирішили, що це гарна ідея. Тож я вирушив у цю подорож, і реакція громади як тут, так і в Норвегії була приголомшливою. Зустріли голову Сокндальської громади на кордоні з Львівською областю у селі Підберістці. Зараз наші громади домовилися про співпрацю в різних сферах. Я, як голова громади, хочу зробити свій безпосередній внесок. Тож цей шлях є символічним актом солідарності і способом зібрати гроші для українських героїв, які борються за демократію і свободу. Шлях, яким рухається молодь України.
Про співпрацю між двома громадами домовились рік тому, коли голова Залозецької громади Андрій Нога був у Норвегії. В першу чергу ми хочемо працювати зараз на допомогу Збройним силам України. Це дуже велике для нас, тому що наша громада фінансово, на жаль, є слабкою, і кожна допомога будь-якої країни, вона є для нас вагомою. Це перше по напрямку, з якого ми хочемо працювати. Також однією з цілей поїздки в Україну Йонаса Андерсена Саєда є передача авто для військових. Автомобіль купив Норвезький фонд автомобілі для України. Йонас Андерсен Саєд та Андрій Нога повезуть авто на запорізький напрямок. Цю машину подарувала місцева організація, яка є в моїй громаді. Від початку повномасштабної російської агресії вона вже пожертвувала понад 60 автомобілів для України. Тетяна Панченко, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопільщина. В управлінні Служби безпеки України відбувається спецпогашення останньої поштової марки з серії «Слава силам оборони і безпеки України». Її погасили штемпелем перший день. Марку тиражем 1 мільйон 700 тисяч примірників випустили на честь Служби безпеки України, розповіла директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин. У спецпогашенні марки взяв участь начальник обласного управління Служби безпеки України Василь Дем'янчук. Вихід у світ марки, присвячений військовослужбовцям Служби безпеки України, є свідченням високої оцінки роботи служби та кожного нашого співробітника. Дякуємо вам за це. З перших днів війни спецпризначенці СБУ знищують окупантів на всіх ділянках фронту, а контррозвідники втілюють найскладніші операції для захисту нашої країни. Сьогодні сформовані з оперативників нашого управління бойові групи проводять контррозвідувальні та контрдиверсійні заходи на Таврійському, Запорізькому та Слобожанському напрямках. Ми виявляємо і притягуємо до відповідальності російських агентів, зрадників, колаборантів, запобігаємо диверсіям і терактам. Речник Служби безпеки в області Петро Королюк брав участь у бойових діях у минулому році. Про вихід марки каже. Вихід у обіг марки Служба безпеки України є важливим кроком і досить символічним. Це є свідченням ефективності діяльності Служби безпеки і кожного нашого співробітника. Я переконаний, що цей символічний крок стане додатковим стимулом для наших співробітників, який мотиватиме їх діяти ще ефективніше і ще завзятіше. Директорка Тернопільської дирекції «Укрпошти» Любов Гринчишин розповіла, випускати серію марок «Слава силам оборони і безпеки України» розпочали минулого року. На марках зображали підрозділи українського війська, які беруть участь у захисті держави. Вся ця серія марок – це є роботи заслуженого художника України, це роботи одного майстра Олександра Хапкіна. І сьогоднішня робота – це теж є його роботою. На сьогодні марки «Укрпошти» – це такий потужний інструмент, яким ми промовляємо до світу, з яким ми віщуємо про події, які відбуваються, надаємо їм значимої ваги. І на сьогоднішній день ця марка, ми теж думаємо, буде користуватися великою популярністю. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль. Литовські парламентарі приїхали до Тернополя на мотоциклах. Вони організували байкерський пробіг «Переможемо разом». Мета нашого приїзду – показати, що справді життя продовжується, і життя на цій території існує. І такі моменти, як культура освіти, медицина, охорона здоров'я, повинні далі працювати. Тому що якщо закинути це все, то далі буде важко відновитись. Представник литовського консульства в Тернополі каже, що такі акції є важливими для українців, адже Литва з перших днів повномасштабного вторгнення підтримує Україну. Перша ініціатива – це є показати, наскільки Литва підтримує Україну. Це є ініціатива Європи, та як Литва є в Європейському Союзі. Такі побратими наші, по-іншому не скажеш, які нас сьогодні підтримують в різних напрямках. Це була ініціатива зі сторони Верховної Ради і зі сторони Сейму Литви. Віце-спікер Сеймусу розповідає, що в парламенті їх є п'ятеро, хто їздить на мотоциклах. Саме тому обрали цей транспорт для пробігу «Переможемо разом». Хочемо показати, що байком можна їхати по території України, що це є безпечно на заході України, що люди живуть тут нормальним життям і це можливо здійснити. Зараз мої особисті відчуття, що люди мають надію, надію на перемогу. Зараз більше посмішок на обличчях у людей. Так, жертви є. Багато невинних людей гине на фронті. Це діти і молоді чоловіки,
але все ж таки надія на перемогу є. Ми бачимо, що люди почали жити перемогою. Литовські парламентарі вже були у Володимирі, Дубно, Луцьку. Після Тернополя поїдуть до Львова. Наталія Бончук, Андрій Міт, Суспільне новини, Тернопіль. Подібні значки з такою собачкою електронною, те, що трошечки вирізняється від всього іншого, замальовуємо. Так, щоб цього не було видно. Представник Міжнародної антинаркотичної асоціації у Тернополі Ярослав Рафальський показує написи, які будуть замальовувати. Зазвичай за подібною електронною адресою інформація про продаж наркотиків, каже він. За словами активіста, акцію проводять вдруге. Минулого разу зафарбували сотню наркоадрес. Каже, сьогодні працюють на масиві Сонячний. Ми аналізували все місто, проїжджали, дивилися. Тут найбільше зосереджена кількісна реклама щодо наркотиків і тому подібне. Ці написи з'являються в досить людних місцях, біля домів, біля будівель, інколи замальовують дитячі садочки. Долучилися до акції представники молодіжного руху «Let's do it, Ukraine». Це найбільший екологічний молодіжний рух України, який не може залишатися осторонь. Також ми за чистоту як і вулиць, так і за чистоту свідомості людей. Для акції активісти та волонтери підготували 20 балончиків фарби. До роботи долучився тернопільський блогер Максим Гураль. Я також хочу показати в себе в сторіс, що це не окей, що краще зафарбовувати такі різні посилання, щоб зменшити пропагування наркотичних речовин серед молоді, тому що в мене молода аудиторія. Ці написи робляться різними людьми. Насправді вони можуть наноситися як неповнолітніми особами, що дуже часто ми виявляємо, так і дорослими людьми. Якщо будинок належить, чи це ЖЕК, чи це ОСББ, то такі організації самостійно повинні, якщо бачать наркотичні написи або іншого роду малюнки, вони повинні самостійно їх замальовувати. Лілія Лобур, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль. Я бажаю Збройним силам України, нашим любим хлопцям та дівчатам, я бажаю триматися. Триматися на передовій. Триматися у всіх тих точках, в яких вони несуть свою службу. Тримайтеся, хлопці, тримайтеся, дівчата. Знайте, що ми тут, волонтери, небайдужі українці, небайдужі люди по всьому світі, також боремося за свою землю. Ми готові допомагати вам постійно, пам'ятайте про це. Момент перемоги. Або тоді, коли повернеться мій чоловік, я його побачу, я його обійму і буду знати, що ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра він не поїде під кулі, під гради, під С-300 і все те, що ми вивчили за особливо останніх півтора року. Перемога. Це тоді, коли кожен українець і кожна українка, кожен воїн повернеться додому, повернеться до нашої рідної землі, яку ми обов'язково відновимо, яку обов'язково відбудуємо, яку ми з вами відродимо так, що кожна країна в світі буде заздрити Україні. Бо перемога – це рівняється Україна. Україна – понад усе. Слава нашим воїнам, слава всім українцям в світі. Ви дивитеся «Суспільне Тернопіль». Підписуйтеся на «Суспільне Тернопіль» у соцмережах.